3 листопада 2015 року Верховна Рада України у другому читанні прийняла законопроект 2166 про внесення змін до Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. 25 листопада 2015 року президент України Петро Порошенко наклав вето на цей законопроект. Хочу зауважити, що законопроект було зареєстровано ще 18 лютого 2015 року, і він повинен був значно полегшити життя внутрішньо переміщених осіб, громадян України, що змушені були покинути окуповані території України, Крим та Донбас. Президент вимагає створення органу, який буде контролювати переміщення внутрішньопереміщених осіб та їх повернення до місць проживання. Над законопроектом вели роботу і самі внутрішньопереміщені особи-переселенці, і юристи, і правозахисники, що постійно моніторять стан дотримання прав внутрішньопереміщених осіб. Прийняття цього законопроекту вимагала і міжнародна спільнота. І врешті-решт цей законопроект був підтриманий Верховною Радою. Але президент України, гарант Конституції, зараз ветує цей законопроект і цей законопроект не може бути виконаний. Всі положення ведення інституту контролю за внутрішньопереміщеними особами відповідального органу неприпустимо і порушує права громадян України внутрішньопереміщених осіб. Я звертаюсь до усіх депутатів підтримати цей законопроект і подолати вето президента 300 голосами. Дякую.